На даному дереві ви можете побачити основну хворобу черешні – це кокомікоз. На листках з'являються округлі плями темного забарвлення, а якщо на вулиці волога погода і ви перевернете цей листок, то ви можете побачити біля цих плям конідіальне спороношення гриба, такі білі або рожево-білі подушечки гриба. Но це можливо побачити тільки вологу погоду. Система захисту на черешні проти хвороб базується на комплексі заходів, включаючи агротехнічні і хімічні або біологічні препарати, які використовують протягом вегетаційного сезону. Розпочинати обробки потрібно у фазу до набрякання бруньок або набрякання бруньок, в залежності від погодних умов. Першу обробку класично треба проводити мідьмісними препаратами. Рекомендується в основному навесні використовувати препарати, які мають в своєму складі сульфат міді. Не гідроксид міді, а сульфат. Це першу обробку бажано проводити саме цими препаратами. Наступна вже обробка, коли відбувається набрякання бруньок, можна проводити вже препаратами з групи гідроксида в міді. Потім, в залежності від фітосанітарної ситуації, кількість обробок може варіювати. Ще одною хворобою, основною, але менш ніж кокомікоз, це маніляльний опік або моніліоз. Він має дві форми. Це весняна форма, яка має назву маніляльний опік. Якщо ви побачите, на цьому дереві є засохший однорічний пагін. Ця хвороба проявляється після цвітіння у вигляді засихання квіток, листків. І наразі ми знаходимося на черешні, але на абрикосі це дуже шкідлива хвороба, і там спостерігається ще всихання пагонів молодих. Для попередження даної хвороби треба також використовувати мідьмісні препарати в ранньовесняний період та перед цвітінням і після цвітіння. Це особливо треба наголосити, тому що зараження відбувається саме в період цвітіння через квітку. На даному дереві ви можете побачити літню форму маніліального моніліозу – це плодова гниль. Вона проявляється вже в період достигання плодів. Якщо враховувати погодні умови поточного року, то можна сказати, що в поточному році спостерігається епіфітотійний розвиток даної хвороби, тобто сильний, тому що надмірна кількість вологи, яка була у травні та на початку червня, сприяла розтріскуванню плодів. А місце розтріскування плодів є потенційним місцем, куди буде внідрятися збудник і відбуватися пошкодження плодів. Скручені листки – це такий шкідник, який може зустрічатися не кожного року, але в кісточкових досить часто. В даному саду практично кожен рік ми спостерігаємо отаке скручування листків навесні. Це пошкоджує листки листокрутки. Їх є багато видів – розанна листокрутка, всеїдна, строката. І, в принципі, біологія даних шкідників досить подібна, лише вона відрізняється місцем зимівлі і кількістю генерацій протягом року. Наприклад, розанна листокрутка має одну генерацію за рік, і весною при досягненні суми ефективних температур вище 8 градусів, більше 48, відбувається відродження гусениць. На штамбах, якщо подивитися більш уважне дерево навесні, то можна побачити такі яйцекладки округлі, жовтого кольору. Це яйцекладки листокруток, не обов'язково розанової, їх багато. І потім при досягненні температур відроджуються гусениці, і вони сповзають по штамбу, по гілкам, і при появі молодих листків, а вихід цих гусениць відбувається саме в цей період, вони скручують їх, і внутрі на даний період вже гусениці закінчила свій розвиток, і ми можемо побачити лялочку. Ось вона. Це кінцевий етап розвитку поточного року, ну, не кінцевий, гусениці. Після відродження з цієї лялечки вилетить метелик, який полетить на дерево, відкладе яйця, яйцекладку зробить, і життя його закінчилось в поточному році. Тому що даний шкідник має лише одну генерацію, покоління протягом року. Деякі види мають два покоління. І вилетить метелик, відкладе яйця, потім знову відроджаться гусениці. Ці гусениці вже можуть пошкодити плоди. Ну, в основному наразі шкідливість листокруток не така висока. Були періоди, коли спостерігалося сильне, ну, досить сильне ураження, пошкодження плодів листокрутками, але останніми роками того не відмічається. За захист від даного шкідника він є комплексним, коли ви використовуєте препарати фунгіциди з комплексу з інсектицидами. Фунгіциди – це проти хвороб, інсектициди – це проти шкідників. У ранньовесняний період, в період перед цвітінням, при необхідності та після цвітіння. І в комплексі препарати, які ефективні проти личинок вишневої мухи, є ефективними і проти даного шкідника. Але зараз препарати, вони вже не допоможуть, тому що стадія лялечки, вона є неуразливою до дії препаратів. Основним шкідником черешні, думаю, всі знають, є вишнева муха. Наразі на даному середньостиглому, радньо-середньостиглому сорті черешні ми не побачимо пошкоджених плодів, тому що треба трохи згадати біологію даного шкідника. Вишнева муха зимує пупаріями в ґрунті на глибині 5 см. Пупарій – це ложна кокон в ґрунті. І при досягненні суми ефективних температур вище 10 градусів на глибині ґрунту 5 см, приблизно від 190 градусів, відбувається виліт вишневої мухи. Це поточного року відбулося десь у другій декаді травня. Це досить пізній виліт мухи, але провокувалося це досить прохолодною весною. І враховуючи це, ранні сорти черешні, вони вже на цей період набувають початок молочної стиглості. І тому вишневою мухою вони не пошкоджуються, ранні взагалі. Ранньо-середні, так, при невеликій інтенсивності льоту вишневої мухи, вони теж уникають пошкодження даним шкідником. А вже пізні сорти треба приділяти увагу для захисту цих сортів. На ранніх сортах для профілактики проводиться одна обробка проти вишневої мухи, враховуючи дані моніторингу, використання феромонних пасток. Ми бачимо, починається літ вишневої мухи, там деякі строки треба відрахувати на початок відкладання яєць, тобто коли муха вилітає з ґрунту, вона не одразу починає відкладати яйця, вона ще трохи поживилася, досягла статевого дозрівання і потім починається відкладка яєць. В зв'язку з цим проводиться на ранніх сортах одна обробка, препарати не буду називати, їх на черешні досить обмежена кількість, але ми використовуємо тільки ті, що є зареєстрованими згідно переліку. На середніх сортах, в залежності від початку виліту мухи, може бути також одна обробка або дві обробки. Ну і на пізніх сортах так само. Якщо муха вилетіла досить пізно, то проводиться тільки дві обробки. Якщо ми бачимо більш інтенсивний літ шкідника, то треба проводити ще додаткову третю обробку. Обов'язково треба враховувати строк очікування препарату до збору. В переліку завжди він вказаний, або на виробник вказує на етикетці. Тобто там один препарат, він більш хімічного класу, там, третього, який менш токсичний, в нього строк очікування там, може бути 14 днів. Більш важкі препарати, важкотоксичні, у них строк очікування 20-25 днів до зйому. Це обов'язково треба враховувати, щоб споживати більш якісну і здорову продукцію.